Ця картина – смак життя. Так 44-річна художниця Зоряна Олендер назвала і свою виставку. Жінка почала малювати 4 роки тому. Я хотіла показати, що хлопчик, буддист, насолоджується смаком для нас простого кавуна. І не просто смакує його, а відчуває всі спектри радуги, завдячує тим самим Богові, що він може відчути, наскільки солодкий, наскільки сочний оцей плід землі. 23-річна тернополянка Соломія Петришин розповіла свої враження від виставки. Ці картини, вони завжди показують її істинну душу, істинні погляди. І саме, напевно, яскраве, що в неї є, оце вона проявляє іменно в картині, в житті і взагалі в своїй поведінці. І саме головне – це її усмішка і добре, дуже добре серце. Тернополянка Леся Заморська розповіла про картину, яка їй сподобалась. Дуже мені подобаються її кольори, як і кожній жінці подобаються квіти. Бачу, вона дуже гарно ті квіти малює. Я би для себе виділила оці піонії, дуже ніжні. Авторку виставки Зоряну Олендер вчив малювати тернопільський художник Рустам Давлетов. В Зоряни своєобразна манера написання картин. Вона малює від самого початку дещо незвичній манері нанесення багато слоїв фарби. І можна сказати, що це індивідуальна така подача, що досить виділяє її зі всього натовпу художників. Над виставкою «Смак життя» художниця працювала 2 роки. Цією виставкою я хочу донести до наших тернополян і взагалі до всіх людей, що треба насолоджуватися кожною миттю, кожним подихом, кожним шансом, який Господь Бог дає нам кожен день. І не марнувати в очікуванні свої дні, а насолоджуватися і дарувати тепло і цю ж любов, віру найближчим своїм оточенням. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.